Всім привіт. Сьогодні в Польщі свято, День Незалежності Польщі. Хотів показати, от, наприклад, якщо в Україні якесь свято, то дуже багато людей ходить. Тут аж можна пройти до центру і практично нікого не зустріти. Одних тих, хто гуляє або з собаками. Ну, от, зараз зліва йдуть українці, бо я їх знаю. Ну, практично хтось їде, може, там до родини на свята. Практично. От якісь три дівчини йде. Дуже мало людей. От, паркінг магазину. Практично також немає нікого. Так що в обичний день тут дуже людно. То в свята практично взагалі пусто. Хтось там іде в магазин за добавкою. Ну, більшість людей, я думаю, які ходять, гуляють, це українці, які недавно приїхали і, ну, знайомляться з містом. Ні, ну, звичайно, є якісь пацієнти також поляків, які також гуляють з родиною. Ну, я думаю, що більшість це українці. Ну, практично пусті вулиці, нема нікого. Зараз проїдемося в центр, глянемо, що там. Сьогодні у нас четвер, 11. Тут якщо свята, навіть магазини не працюють. Якщо у нас як свято, треба заробитися. Ні, працюють там такі невеличкі, ну, зовсім маленькі, а такі здорові взагалі не працюють. І автомобілі практично не їздять. Тут люди можуть ходити, бо тут костьоли в центрі. Тут може бути трішки людніше. От їздять флаги. Це вже починається центр, в принципі. Центр. Якісь таджики, узбеки. Мамка з дитиною. Тут от мамка з дитиною. Це центр. Це центральний наш парк. Тут також видно, що людей не особо дуже. От так виглядає свято в Польщі. А наже ж людей, ну, от це ось у нас центральний парк. Я в якомусь відео знімав. Тут у нас проходить реєстрація автомобілів. Прямо стоїть у жонт. Тут ми реєструємо автомобілі. Ну, от парк взагалі пусто. Нема нікого. Всі сплять. Так що так от празднують свято в Польщі.